Илья! Давай, давай, ребят! Цепляйся, Іля! Іля, сідай, Іля! От і так! Ближче, ближче, ближче! Іля! Сідай, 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 Ковар! Сядь, пач! От, все, туди, туди, Рост! Туди, ближче! Ближче туди! Залазь, залазь, качни, качни! Не бігай! Не бігай з мячом! Все, хорош, Міша, грай, Міша, хорош!
Червона карта. Ваня, жовтий, да? Ти чо? Ваня! 17! А у тебе борщ, який? Що ти не поймаєш? Ваня! Боровзяк працює! Боротар працює по мячу! Сюда, сюда! Я теж пішов тебе. Бо! Боробцу! Халай, халай, гіся! Во мне! Козирай два! Чего вам тут такое? Я, против больше сил. Пан арбитр, портар жовтый снял, да? Це бор повинен бути! Спокій, останній! Останній! Заду, Да, ему сразу на удар. На удар. Вот это стоит. Ша-ша-ша-ша. Лепа. Быстро. Просто. Выше, Миша, Миша, 2-2 грай. Выше, Рось. Назар, та почитайте то, та думайте чуть-чуть на майданчику.
Добре. Біжи на прес, біжи. Чек знімай, якщо за ним. Я зараз санаторій маю, тебе тримаю. Збережи! Збережи! Я вже сам стоїш, Ярко! Носко, носок, носок! Як вас двоє, ну блядь? 9-й номер. Завтра. Хвилина. 11-та. Зварова, Йорчин, зварова! Давай, давай, вишнемо маємо. Не треба. Іванович, право. Право. Лева середина. Середина, вище, середина. Хорошо, можна, я граю. Спокій. Спіши, спіши. Давайте на нашому мячі. На нашому мячі. Лево. Право сюди. Право тут, і кудай. Право, ззаді. Руки! Головой. Аккуратно встань. Аккуратно запасуйте эпизод. Иваныч, кунатор. Юра, давай аккуратно. Спина, спина! Вот это там. Вот это там встали. Чик, Маш, ручек. Можно там? Я, начай, начай, начай. Ростик, ростик, ширь. Тримаешь, я. Сзади ростик. Давай музика хорош. Сам. Ай-яй-яй. Воротник має 11. Yes! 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 Але почали, Даня! Розумієш, що робиш, ми вже були? Ти дуже вишив, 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 ти дуже вишив,
посадив. Давай, давай, готуйтеся на це. Кінця грай. Скільки хвилів? Іля, розійшов, стоїш. Тихо!
Ванька, скільки будеш давав? Синця, давай. Хто загоряє? Там загоряє. Вітом добре звер. Двор, двор, вище! Китайся! Ви граєте, що ви слухаєте? Місправо, Дай руки в нього, блядь. Дай. А вот смотри.
виступаю, ви зараз... Рок до м'яча і виходь з його преса. Ось. Ти стоїш там на кафе. Була там, була там, шукай, шукай можливість. Вище, іди, давай, давай, давай! Слышь, слышь, давай, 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 Миша, до нас. Не, не, тримай, сейчас. Давай, сядь! Сзади! Хорош тут! Далее! Сбережи! Просто дай ему пас, держи ему по полам. Для чего ты рассекаешь? По полам, да, да. Тобі витягується, чудак, тобі дав пас, Рома тобі віддав, вже жив, виходиш. Льоша, Леся, Леся! Ведро! Ведро! Юра, блядь, ти тут прикидай. 9-27. 9-27. Юра, отбор! Отбор, Юра, отбор! Отбор! Рома! Давай, Юр, Юр! Сідай, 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 все, спокійно. Спокійно! Хорош, Юр! Сідай! Це просто м'ячик випіснути, скоро! Ну! Є, ну! Ярко, ну блядь! Сті, Юра, просто сті! Перезаряй! Кромі, кромі, блядь! Не дуже! Хорош тут! Блядь, та що ви раєте? Верніше дай! Так, аккуратніше. Да, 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 да. Міняй, міняй. Хоч, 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 хо
не фалитов! Три, давай! Ты четвертый номер, аккуратнее, что сзади надо! Дружка, три! Кидайся, не кидайся! Сиди, Три, два, да? Знай, знай! Два, два, два! Два, два, два!
Одразу забрати, навіть зразу.